манджали, там краялось серденько, і з гор'я, і з печаль. Там краялось серденько, і з гор'я, і з печаль. Там краялось серденько, хорунжого осипа, бо вже з очей зникала та золота ялипа. Зникала з очей, вони від'їжджали, золота липа річка у Бережанах пливе, і вона ще за. Там краялось серденько, не втихло на хвилину, бо в Бережанах кинув коханою дівчину. Як називається пісня? Прошу? Як називається та пісня? Я з Бережану кадру. А з Бережану кадру, то в Бережанах формувалася українська армія 14-го року. Ну, там Лисоня ча... Лисоня. Хора. Там по стрипі все вона йшла. То сама, самий золотий край, там дуже гарні, добрі люди. Я знаю, я знаю. І є різні там, і теж і злі теж. Я знав, що злі теж.